Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про історичні традиції травневих свят. У нас в гостях доктор історичних наук Ігор Кочергін. Ігор Кочергін – доктор історичних наук, професор Національного технічного університету «Дніпровська політехніка», член президії правління Національної спілки краєзнавців України, начальник Південно-Східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, автор майже 200 наукових публікацій «Хобі, генеалогія, подорожі». Пане Ігоре, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, я пропоную почати говорити про 1 травня, День міжнародної солідарності трудящих. Яка історія взагалі цього свята? Ну, відома. Хто хоче, історія доволі відома і вже популяризована. В Вікіпедії можна знайти, просто там вона спрощена, а насправді там набагато все складніше було. Сталося це більше 130 років в Чикаго у 1886 році, коли робітники... Таке було підприємство McCormick Harvest. Власник ще напередодні зібрався міняти лінію, тобто обладнання нове запроваджувати. Відповідно, робітників, які в цьому не розбиралися, він збирався всіх звільнити, набрати нових. І це викликало спротив, звичайно, робітників. Вони заявили тодішні профспілки про те, що вони 1 числа проведуть демонстрацію відповідну. От щодо необхідності виконання їхніх вимог. І, власне, вона відбулась. Демонстрація була мирною, спокійною, пройшла собі і завершилась. Там такий був керівник Парсонс, один із керівників профспілок. Але потім, ну це не, ніяк не вплинуло на керівника підприємства цього приватного. Потім була ще одна демонстрація 4 числа. От там вже були жертви, почалися сутички. Причому сутички були між колишніми робітниками, які були демонстрантами, і новими робітниками. Яких запросили, які знали, власне, що то за обладнання. Так? Ну так, щось таке. Тобто між ними. Ну і поліція втрутила, звичайно, і було кілька загиблих тоді. Але найбільше такі криваві події відбулися вже на 5 травня. Так званий Хайвест Ріот, коли невелика кількість демонстрантів, яка зібралась тоді на площі в Чикаго, тобто був дощ, тому і мало було людей. Але, я так розумію, поліції потрібно було остаточно придушити цей протест, створити певну картинку. Ну, як це робиться, якийсь провокатор на службі поліції, ну, як потім вже з'ясували, кинув гранату, ну, бомбу тоді називали, бомбу в поліцейських. Один поліцейський загинув, багато було поранених, ну, відповідь. Була стрільба, і там вже невідомо, скільки було людей загинуло. Внаслідок цього був цілий процес над цим Парсонсом, ще Спіс там був такий правоспілковий лідер, там їх чоловік, по-моєму, 5 було. От всіх їх засудили до смертної кари тоді. Тому уже потім, через 3 роки, коли зібрався другий конгрес інтернаціоналу, то згадали про ці події, про боротьбу за права трудящих і вирішили саме 1 травня зробити днем боротьби за права трудящих. Власне, з цього моменту, 1889 рік, ця дата вже вперше зустрічається як день. Ну, як те, що ми зараз називаємо День праці. Так, тобто через 3 роки, власне, після тих подій, які відбулися. Так, ну, а взагалі, до речі, ви так не дивились, яке завершення тієї історії було? Тобто пристало керівництво того підприємства? Ні, воно далі собі працювало. Ну, зараз і воно існує, але далі воно працювало, підприємство. Всіх профспілкових лідерів засудили. Як я сказав, один, до речі, не дожив, сам вкоротив собі віку прямо в в'язниці. Але через 7 років,
коли був перегляд справи, то інших, яких засудили на багато років терміну ув'язнення, то їх відпустили. Тобто був перегляд справи, і цих робітників, і лідерів профспілкового руху звільнили. Угу. Так, ну, власне, я хотів от спитати такий момент, точніше, уточнити невеличкий момент. От ви сказали, що, власне, виводили на демонстрацію робітників профспілки. Так, тобто так. Профспілки на той момент вже існували, так? У США, ну, так, ну, це ж, якби, нащадки трейд-юніонів англійських, вони ще почали на початку 19 століття формуватися. Ну, там, там також, і, наскільки я пригадую, так, була так. Боротьба саме проти механізації виробництва, так, да, це досить така цікава історія. Пане Ігоре, от я хотів би про політичний аспект 1 травня спитати. Ну, в принципі, якщо ми говоримо, що Другий інтернаціонал прийняв цю дату як свято певне, да? Ну, свято, ну, як не свято, да, да, день як, боротьби да, за права трудящих. За права, да, потім вже стало свято. От наскільки, коли, точніше, це свято, коли вже стало святом, да, а на той момент День боротьби за права трудящих, стало носити саме от політичний такий відтінок, да? Угу. Тобто боротьба не заради там якихось, я не знаю, вигод особисто для себе, соціально-економічних якихось моментів, а саме політичних моментів. Ну, це пов'язується вже з більшовиками, як ви розумієте, на початку 20-го століття. Але вже і до цього соціал-демократи, власне, по всій Європі, і наші також, українські демократи, соціал-демократи, почали цей день згадувати, ну, власне, вже через рік. 1890 рік у Львові зібралося 4000, ну так нарахували приблизно, десь демонстрація. Тут все було спокійно, чітко, просто прописали вимоги, 8-годинний робочий день, жінкам не працювати вночі, дитячі там працю не використовувати, ну і відповідно це відіслали в космос, чи куди, я не знаю, до кого вони звернулись, тому що ця демонстрація була як демонстрація певних намірів. Тобто намірів боротьби, а не конкретно проти якогось там роботодавця. Тобто там різні були робітники, і українці, і поляки, і євреї, там всі були. Зібралися, тобто їх об'єднала оця саме соціальна складова, про яку ви сказали. Там був навіть Іван Франко і Михайло Павлик, це засновники першої української політичної партії. Тому вони використовували це в своїй програмі також, боротьба за соціальні права. І надалі, уже в наступні роки, оці дні травневі, стали використовуватись і вже в Російській імперії, і потім в Австро-Угорщині, як дні, коли обговорювалися якраз от наміри боротьби, так звані маївки. В Російській імперії взагалі це не було такого дивного забарвлення. Під виглядом нібито збираються люди кудись в лісок, в гайок випити, бо російська влада це, в принципі, дозволяла. Випити було можна, будь ласка. То це демонстрація була, ніби йшли люди на природу випити алкоголю, а насправді проводили отакі от політичні зібрання на маїках цих. Тобто це... Тобто там були як? Транспаранти, гасла? Ні, це діячі, як правило, революційних організацій різного роду, соціал-демократичних організацій, обговорювали, наприклад, майбутні демонстрації, майбутні якісь вимоги до керівників підприємств, подальшу боротьбу. Большевики вже на початку 20-го століття використовували це як можливості, ну, якісь акцій революційних, ну і подальших там революційних дій. Тобто це вже було на початку 20-го століття. Скажімо, в 1913 році такі акції пройшли по всім містам взагалі Російської імперії, в тому числі в Катеринославі. Угу. Тобто масові акції, саме на початку травня це відбувалося, і в Юзівці, і в Одесі, тобто в великих містах таких, де були... Юзівка, це Донецьк. Донецьк сучасний, угу. Так, і в Києві. Тобто по всім тодішнім великим містам, де і були підприємства, відбулись такого роду заходи. Так, пане Ігоре, якщо ми вже почали говорити про початок 20-го століття, революція 905-го року, чи можна її вважати боротьбою за права трудящих? Ну, певною мірою. Там конфлікт був значно глибший, ніж просто боротьба за права трудящих. Тобто це ж було викликано і кризою початку 20-го століття, 1901-1903 років, і поразкою війни. Так, економічною. Так, кризою. Тобто там значно більше було проблем, ніж просто права робітників. Тому ця революція, це системніше було поняття. І там же ж, ми знаємо, це переросло потім протистояння соціальне, коли селяни просто палили поміщицькі маєтки, включно з економіями, тобто з підприємствами. Тобто це значно більше, ніж боротьба за права. Це необхідність або прагнення змінити систему.
Тобто там вже суто політика, а не соціальна боротьба якась. Так, ну ми пам'ятаємо, наступний крок був, якщо ми говоримо про політику, так, це маніфест 17 жовтня, да, відповідно Держдуми. Можна вважати, я не знаю, як це було розширенням прав певних політичних. Ну так, тоді ж Держдума збиралася, якісь права дали людям конституційні, які потім, правда, і забрали буквально через рік, так? То говорити, що це в контексті травневих саме подій або цього дня боротьби за права трудящих, ні, це як один із елементів вже був на той момент. Тобто в революції 5-го року боротьба за права трудящих – це лише один із важливих, але один з багатьох. Тобто там взагалі ж була боротьба проти режиму царського, не тільки за там, більшу зарплату або кращі умови праці. Ні, там значно ширше були вимоги. Так, якщо говорити про політичні організації, що відстоювали, ну ми зараз говоримо, скажімо, про сучасну територію України, це більшою частиною на той момент Російська імперія, менше Австро-Угорська. Які політичні сили відстоювали саме права трудящих, боролися за них? Адже, ну, ми знаємо, у всякому випадку, у Дніпрі, тоді Дніпропетровську. Катеринославу. Ні, я маю до цього Дніпропетровську, до цього Катеринославу. Довгі роки, довгі десятиліття була така усталена думка, що за права трудящих боролася лише одна партія, РСДРПБ. Да? Ну, це ж міф, як ви розумієте. Які просто потім фактично ця РСДРПБ, яка перетворилась в КПСС, а перед тим ВКПБ, вони ж взяли під контроль весь інтернаціонал тодішній європейський. Відповідно, там вони заправляли і вони порядок денний формували, по суті, справи і нав'язали його всім іншим. А у нас це Українська соціал-демократична партія була, наприклад, на чолі з тим же ж Винниченком, Петлюрою, так, і революційна українська, ну, меншою мірою революційна українська партія, яка на той момент уже не існувала, а її нащадки українська радикальна партія. Це Міхновський? Ні, Міхновський, це була народна, українська народна партія. От якраз українська народна партія менше під цьому уваги приділяла. Ну, вони праві все-таки були, да? Так. Це не лівоцентристи. Так, у нас майже всі партії, окрім цієї, Міхновського, всі виступали саме за оці вимоги. Тобто це були ключові моменти в їхніх програмах, у всіх буквально. І потім же ж була Товариство українських поступовців, ну це пізніше вже 1908 рік, так, де Грушевський був, Українська радикальна демократична партія. Тобто всі вони стояли на соціалістичних позиціях. І на Західній Україні оця русько-українська революційна РУРП, так, партія, вона теж відстоювала соціальні вимоги, в принципі, тоді. На Західній Україні так само переважно, ну, третина десь точно партії була соціалістичними, по суті. Франко теж починав як соціаліст. Так, ну от, до речі, цікаве питання у цьому контексті. Да? Чому от більшість партій, значна частина на початку ХХ століття, і таку тенденцію ми, в принципі, бачимо, напевне, не тільки у російській там, чи Австро-Угорській імперії, а, мабуть, по всьому світу, я маю на увазі буржуазний світ, да? Тобто там не країни Африки, да, капіталістичні. От саме були настільки популярні саме лівоцентристські та ліві партії, тобто які виступали саме за соціальні на економічні права. Ну, у нас це спирання на селянство, яке вимагало переділу земель більше умов відповідних праці, а Європа, яка вже налічувала більше міського населення, відповідно, так званого пролетаріата, виступали якраз, йшли за вимогами пролетаріату, тобто робітників переважно. Тому нічого дивного, що переважна більшість тодішніх вимог стосувалася саме таких питань життєвих, ну, тобто соціальних питань, соціально-економічних, оскільки більшість населення і в Європі це робітники, і в Україні це селяни, вимагали саме цих. Для них питання там культури, мови, національної ідентичності, ну, не стояло так гостро, як, наприклад, питання землі, так? Або для робітника питання умов праці чи кількості годин праці. Тому саме за цими йшли партії. Так, вимогами. Переходимо так плавно в 1917 рік. От що там, да, як відбувалась ця боротьба? Це той рік, коли, власне, Російській імперії відрікається Микола II на користь свого племінника, якщо я не помиляюсь, да? Константина, а потім і той теж відмовився. От як відбувалася боротьба, якщо ми говоримо до жовтневого перевороту, да, це вже жовтень 17-го року, да, саме у цей проміжок часу, у ці півроки на теренах України, та, можливо, і на теренах всієї колишньої Російської імперії. Ну, там же ж і в тимчасовому уряді,
і Українській Центральній Раді, якщо брати Україну, прийшли до влади так само. Ліві або лівоцентристські партії, тобто соціал-економічні вимоги, знову таки. Той же Керенський був представник соціалістів теж. Тому партії, які прийшли тоді до влади в російській, єдине, що в тимчасовому уряді хоч і були соціалісти, але з імперським таким дужком, в принципі, там якби уряд не мінявся в Росії, яким би він не був, він все одно залишається в корні імперським. По своїй суті, просто міняється якісь там у них гасла. То в Центральній Раді всі соціалістичні партії були. Там, звичайно, були присутні теж УНП, деякі там Скоропадські, але їх незначна частка була. Тому, звичайно, що 1 травня – це ключова дата для цих політиків тодішніх, представників цих політичних партій. Тому і в Петроград, і в Катеринославі, наприклад, чи в Києві 1 травня вперше в історії вільно відзначалося. Тобто раніше я ж казав, що десь ховалися по лісочкам, по гайочкам, оці маївки, да, проводили. Тепер вільно провели демонстрації і в Петрограді, і в Катеринославі, наприклад. Тобто, це... А до речі, який характер от саме у 17-му році носила ця демонстрація? Були якісь гасла, можливо, у вас є інформація, що вже виступали проти там нової влади, я не знаю, чи проти тимчасового уряду, чи цілковита підтримка, да, тобто... Ще була ілюзія, що от нарешті все змінилося і буде все далі найкраще мінятися. Люди за революцію вже виступали, там, ну, царя вже не було, дарлою царя не треба було писати. Тому чекали, що от почнуться зміни, власне. І ця демонстрація не так була вимога, демонстрація вимог якихось, так? Як раніше, наприклад, да, у 1913 році, там була демонстрація з вимогами, ходили ці робітники. Тут зараз демонстрація людей, які впевнені, що зараз будуть зміни. І вони ще раз зафеманістували, що вони якраз підтримують ідею про зміни соціального устрою, там, оці вимоги, які раніше виставлялися. Так, якщо говорити про партію більшовиків, да, яка зрештою перемогла у цих всіх процесах, да, якби ми це зараз не оцінювали, тим не менш, да, це факт. Яка її роль, як вам бачиться, як історику, у боротьбі за права трудящих, скажімо, до приходу, остаточного приходу вже на початку 20-х років її до влади? Ну, насамперед, вони відразу перевели оцей день міжнародної боротьби за права трудящих, як воно в Радянському Союзі називалось певний час. Вони зробили це свято політизованим, назвавши його День інтернаціоналу. Тобто, фактично, ніби прибирається з порядку денного питання боротьби за свої права робітників, оскільки апріорі вважалося, що все вже виборено. От прийшла нова влада, це 1918 рік якраз, тобто нова радянська Росія виникла, і тому робітники от в ній вже отримали всі необхідні права. Тому нічого боротися, і тому назвали День інтернаціоналу. Тобто тепер треба боротися не за права робітників колишньої Російської імперії, а за права робітників буржуазній Європі, про яку ви так сказали. Так? Тобто тепер інша була повістка дня, і вона залишила... Я ще в тих часах, так. Ну, країни Заходу, як називають зараз, капіталістичні країни. Тобто тепер боротьба має вестися не всередині цієї нової держави, а ніби назовні допомогти пролетаріату всього світу вибороти собі права, тому що тут уже вони є. Ну, це така більша ідея, напевно, Троцького, да? Ну, і не тільки його. Революція, таке інше. Так, і Леніна також, та всіх там більшовиків, тобто вони ж намагалися роздмухати так звану революцію свою, насправді переворот на весь світ, і використовували для цього робітників. Їхній запал в боротьбі проти капіталістів, промисловців, да, підприємців саме в Європі, от спрямувати енергію боротьби трудящих, називаємо їх так, ну, працівників, не проти тих існуючих, да, порядків, які були тоді в Радянській Росії, а вони мало що змінилося на той момент, а проти саме європейських, там, американських чи якихось інших. Так, ну, зрештою, як ми сказали, да, до влади на початку 20-х років на теренах, ну, більшої території Російської імперії, да, зрозуміло, що там йшли і паралельні процеси завершення Першої світової війни і таке інше, да, зрештою, на більшій території приходять до влади більшовики, партія більшовиків, не пам'ятаю, тоді вже перейменували її в ВКПБ. ВКПБ. Так, ну, це на початку 20-х років. Ось, да, і в принципі Радянський Союз позиціонує себе як держава трудящих. Так. Ваше бачення як історика, це було так чи ні? Якщо так, то чому? Якщо ні, відповідно. Треба розділяти. Можна говорити про те, що пролетаріат справді був гегемоном
в плані, ну я б сказав, культурному, а не соціальному, може ментальному десь, оскільки праця робітника, звичайно, особливо шахтаря, вона справді на всіх рівнях віталася і підтримувалась, і позитивно оцінювалась. Але не в зарплаті, наприклад, і не в умовах праці, тому що якщо брати 20-30 роки, то у нас на шахтах Донбасу ну, жахлива ситуація була, так само, як і після війни в 40-х роках. Тобто говорити про хороші умови праці, про нормальні умови життя. Але, пане Ігоре, давайте. Це далеко це, вдаватися. Це... Я просто кажу про те, що це перший рівень, де були гасла, де дійсно пролетаріат виставлявся як гегемон. Ну і диктатура ж пролетаріата називалася, правильно? Але в реальності робітники були упосліджені. І навіть більше. В 30-х роках та й після війни вони фактично були прикріплені до своїх підприємств, так само, як і селяни до землі. Тому права робочих і селян в радянській державі тодішній, вони були фактично упосліджені, і вимоги, ну просто вони вимог ніяких не могли виставити фактично. А якщо хто виставляв, то згадайте Новочеркась, наприклад, 1962 рік. Да. Так, або Дніпродзержинська революція 1972 року. А про це, до речі, мало що відомо, так. У всякому разі я не знаю. Або Кривоморозів 66-му. Що це було? Ну, там робітники проти свавілля міліції виступили фактично. Взяли штурмом відділ міської комуністичної партії в облогу. Тобто два дні її тримали під контролем. Так. У мене питання більше до себе, а чого я цього не знаю, да? Поряд так. Це все відбувалося. Таких от багато було і у нас в області, тому робітники не отримали того, що вони насправді могли отримати. І реальна боротьба, яка б могла бути в Радянському Союзі, підмінялася цими гаслами і парадами. Тому фактично 1 травня в Радянському Союзі – це не демонстрація людей, які хочуть змінити умови праці, там кількість годин робочих, або там щодо жінок, їхні умови праці, так. А це був карнавал, по суті. Угу. Ну, от як в Бразилії свій, то тут був свій. Тобто, це чи не єдина можливість для людей легально вийти на вулиці, ну правда, нічого не вимагаючи, пройти з транспарантами, що все у нас добре і чудово. І ми знаємо, проходили різні колективи від різних підприємств, які засвідчували турботу радянського режиму про їхню долю. А насправді насправді робітники в Радянському Союзі не були аж настільки щасливими, ми знаємо. І рівень оплати праці, і умови праці залишалися на низькому рівні. Ну, але вихідні були. Так, був вихідний. До речі, от перше число демонстрація. А чому ж був другий, до речі? Друге число ж теж, 2 травня теж було вихідним. У нас до недавнього часу також два вихідні. Так, було. А тепер його перенесли на 25 грудня, а тепер у нас Різдво католицьке вихідне. Так? Тому, а чому? А тому, що після демонстрації людям треба було відпочити. І тому от те, що було колись в Російській імперії, ці так звані маївки, то вони нарешті були реалізовані в Радянському Союзі. І тепер насправді люди займалися тим, чим політики колись прикривалися в 1890-х роках. Вони займалися пияцтвом. Так, пане Ігоре, все-таки в Радянському Союзі існували такі організації, які називалися професійні союзи, профспілки. Так, от яка їх роль? Ну, серйозна відмінність від європейських чи американських, тобто там профспілки, як правило, незалежні, зазвичай, ну, є і залежні, а в Радянському Союзі незалежних профспілок не існувало, це було продовження влади. Тобто всі органи, які б не існували організації в Радянському Союзі, всі підлягали контролю КГБ або Компартії і тому не представляли інтересів звичайних людей. Ну хіба що вам путівку дадуть в Кисловодськ, ну або там в Артек чи ще кудись, так? Все. Більше ніяких. Тобто ви через профспілку вибити будь-які свої, провести свої вимоги ви не могли, якщо це не санкціоновано було на горі. Так, до речі, от санкції згори. Якщо ми згадаємо ранній період правління Леоніда Брежнєва, нашого земляка, да, з того ж таки Кам'янського, да, потім Дніпродзержинське, зараз знову Кам'янське. От при ньому, це, якщо я не помиляю, 65-й рік, да, був змінний шестиденний робочий, власне, день, да, на п'ятиденний. Так, 8 годин.
Це як вам бачиться? Це була чисто так спущена згори ситуація, чи як? Та, ну, звісно, що люди в цьому ніякої участі не брали. Ні, ну, можливо, я не знаю, ті ж профспілки якось щось там висловили. От як це було? Я думаю, що це, як і за Хрущова, коли там що, ну, якісь періоди ціни знижували, там, і за Сталіна теж таке було. Це була демонстрація ніби турботи про трудящих. Таким самим показали, це не профспілки вибивали, це не люди вибивали. Я думаю, що люди б мовчали і працювали і по 7 днів, як колись і було, в принципі. Тому це був крок, зроблений якраз з ідеологічною метою. Хоча, чесно кажучи, я пам'ятаю, що я вчився 6 днів. До кінця 80-х років в школі я 6 днів вчився. Так. Я не знаю, чому робітники 5 працювали, а я 6 днів ходив в школу. Це потім, я пам'ятаю, дана змінили, що на 5-й день. Угу. Так, пане Ігоре, от якщо ми говоримо вже про сучасну Україну, 30 років у цьому році, да, вибачаю, так, за тавтологію буде. Які традиції святкування у нас? Ну, ж таки, цікавить, як політична складова, так і соціально-економічна. Ну, на щастя, ми від радянської практики відійшли. У нас карнавалів вже немає. Єдине, що я згадаю, те, що в 90-ті, там, в нульових, в принципі, комуністи використовували цей день регулярно для своїх там маніфестацій якихось, так? Ну, не тільки комуністи. Так, ну, переважно вони, або близькі до них, соціалісти теж, там, Морозко, наприклад, так? Ну, якщо згадати 2004 рік, там також Ющенко проводив свої демонстрації, якось точно гасла, не пам'ятаю, там, ні диктатурі, так, правам, ну, щось. Але в цих демонстраціях непомітно якраз у того боротьби за права трудящих. Тобто кожен використовував з політичною метою цей день, для того, щоб нагадати про себе, акумулювати зусилля свого електорату, особливо перед виборами, якщо це відбувалося. Тому 1 травня залишилось більше для окремих політиків, які, ну, вибачайте, використовують свій електорат для накручування. Але що в іншому, ми знаємо, зараз у нас, по-перше, не Міжнародний день солідарності трудящих в Радянському Союзі. У нас раніше ж гасло «Мір, труд, май», пам'ятаєте, так? У нас це просто День праці, оскільки в організації ООН це один із міжнародних днів, який прийнятий майже у всіх країнах світу. Там більше 140 країн, по-моєму, цей день визнають як День праці. І от ми в руслі світової традиції цей день залишили. Єдине, що в більшості країн він все ж таки не вихідний. У нас же ж було два навіть вихідних перед, до 2017 року, так? Ну так, да, кілька років тому. І тільки от 2 травня скасували. Тобто я гадаю, що хоч це багатьом людям і не сподобається, але 1 травня треба залишити святом. Воно нікуди не денеться, тому що традиція його уходить 19 століття і передбачає саме боротьбу трудящих за свої права. Це завжди буде за будь-яких режимів влади, тому це має залишитись свято, але не вихідним. Пане Ігоре, 30 секунд буквально у нас залишається, але тим не менш не можна спитати. З вашої точки зору, чому профспілки в сучасній Україні фактично виконують ту ж функцію, що і в Радянському Союзі? Тому що для того, щоб сформувати потужні самостійні профспілки, треба воля людей, які хочуть щось міняти. Тобто у нас є волонтерські організації, напевно, певною мірою от вони замінили собою ці профспілки. Просто не в соціальному плані, а більше в соціально-політичному плані. Так, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з доктором історичних наук Ігорем Кочергіним. На все добре.